Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні ми будемо читати 10-й відділ, розділ, главу ми називаємо часом, першого листа апостола Павла до Коринтян. Але давайте помолимося до Святого Духа, щоб відкрив наші уста, розуміння, наше сприймання, наші серця, щоб ми зрозуміли Слово Боже, любов Божу, і йшли і проповідали її, як проповідував сам апостол Павло. Царю Небесному, утішителю душі істини, що всюди і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благі душі наші, Пресвятая Богородице, помагай нам. Отже, ми чули попередньо вже апостол Павло, він пише про дуже багато, про майже про всі практичні речі, про які, може, сам Господь наш Ісус Христос не говорив, але коли християни почали йти дорогою Христа, і вони все рівно жили ще в світі, але в 17 главі Євангелія від Йоанна Господь молився, щоб Господь Бог Отець зберіг їх у світі ім'я Ісуса Христа, тому що вони були вибрані і вони відкликнулись на поклик Божий. Вони прийшли на той бенкет і взяли одежу хрещення. Так що Господь піклується усіма. І ці проблеми виникнули про свободу християн в церкві. І навіть якщо вони прогрішали несвідомо, то таїнство покаяння, воно очистить нас. І якщо ми будемо молитися, Господь просвітить нашу дорогу. І через апостола Павла він просвічує дорогу корінських християн і всіх тих, хто приймуть ім'я Господнє. Тому що подібні проблеми і до нас приходять часом. 10-й відділ. Не хочу побрати, щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестилися у Мойсея, у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву. Пам'ятаєте, дорогі в Христі, багато дарів є в церкві, але Дух Святий один. Нам було би скучно і сумно, якщо би нам на наш день народження принесли всі люди однаковий подарунок. Але коли різні подарунки ми отримуємо, ми вже будуємо план, як нам далі діяти, використовувати ті подарунки, і тим більше в духовному світі. Так що ніхто нехай не сумує, Господь кожному дав дар. Дух Святий укріпляє цей дар на служіння братам і сестрам і тим самим чином на служіння Христові. Отже, всім, він каже, їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла за ними з келії. Пам'ятаєте, в пустині він повертається в історію, не було води, і раптом зі скелі Мойсей вдаряв уже знову скелю, вода текла. І він каже, всі тоді віру мали, вони пили з тої скелі. Але далі він говорить таку важну річ, дорогі в Христі. Це є перший лист до Коринтян, 10 розділ і 4-й вірш. Всі пили з одної скелі, а скеля ж був Христос, помазаний. По вірі це робив Мойсей, і по вірі всі сприймали ту воду духовну. І отримували різні дари для служіння. Одначе багато з них були небогоугодні. Пам'ятаєте, 3000 людей загинуло в той перший день, коли Мойсей зійшов зі стрижалями завіту, 10 заповідями. Перша заповідь – це було не створи собі кумира. Той, хто пив, він мав використовувати дари духовні відповідно, силу, яку він отримав з духовного джерела, відповідно до духовного життя і духовних справ. І ті, що недостойно пили, щоб були небогоугодні,
полягли в пустині, дорогі Христі, ми отримуємо хрещення в кожній церкві, але від того самого джерела, від Ісуса Христа. Один Христос помер за всіх і воскрес для всіх тих, хто будуть богоугодні. Отже, ті, що не були богоугодні, вони використовували дари, приймали, точніше кажучи, дари, але використовували не по назначенню, вони їх втратили, життя втратили. А сталося це, щоб нам бути прикладом, щоб ми лихого не пожадали, як вони пожадали, та й ідолопоклонниками не ставали, як деякі з них стали, як написано, народ сів їсти і пити, а потім устали забавлятися. Ми сідаємо їсти і пити, щоб далі духовно працювати. Але ані не чинім розпусти, як деякі з них чинили. Полягло їх за один день 23 тисячі. Це вже про інший випадок. Ані не спокушуємо Господа, як деякі з них спокушували, то й від гадюк загинули. Це життя в пустині їхнє. 40 років вони йшли теж ту дорогу, ту відстань, що можна було пройти за 3 дні. Ані не нарікаємо, як деякі з них нарікали, то й від губителя загинули. Та все це сталося з ними, як приклад, написано ж науку нам, що дійшли до повноти віків. Все це сталося з ними, як приклад. Тож, коли комусь здається, що він стоїть, нехай вважає, що він не впав. Вас не спостигла ще спокуса понад людську силу. Бог вірний, він не допустить, щоб вас спокушано над вашу спроможність, але разом із спокусою дасть вам змогу її перенести. Отже, він це пише, щоб ті, які впали в гріх, ті, які ще кортить їх робити якийсь гріх, якусь приємність недуховну, що вони ще не повністю померли, що Дух Святий їм допоможе перенести це, встоятись. Утікайте від спокус, дає пораду апостол Павло, він каже, я думаю, що я маю Духа Святого, тому, мої улюблені, утікайте від ідолопоклонства. Як вам говорю, як розумним, судіть ви самі, що кажу. Чаша благословення, що ми благословляємо, хіба не є причастям Христової крові? Дорогі Христі, ми приєднуємось в тайні Євхаристії і спокушаємо, ми коштуємо, я перепрошую за це слово, ми стаємо причасниками в тайні Євхаристії, тайн Христових. Якщо ми спокушуємо Господа, в гріхи підходимо, то та спокуса буде для нашого падіння. Хліб, що ламаємо, не є причасним Христового тіла хіба? Тому що один хліб нас багато становить одне тіло, бо всі ми беремо участь в одному хлібі. Погляньте на Ізраїля за тілом. Чи ж ті, що їдять жертви, не спільники з жертовником? Що хочу цим сказати? Невже ідольська жертва є чимось? Або ідол є чимось? Ні. Але лише те, що погане, коли щось жертвують, то жертвують бісам, а не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками бісів. Отже, як ми робимо щось противне Духу Святому, ми тоді служимо духу нечисті, бісам. І це є найстрашніше. Тому що ми знаємо, що Адам і Єва відпали від Бога, послухавши противника Бога, послухавши змія, який мав сатанинський дух. Не можемо пити чаші Господньої, чаші бісівської. Ми не можемо вмістити її, тому не можемо. І це не може бути. Не може бути учасниками, не можете бути учасниками столу Господнього і столу бісівського. Чи будемо ж ми гнівити Господа? Чи ми міцніші від Нього? Усе мені дозволено, пише Павло, але не все корисне.
все дозволене, але не все будує. Це є інше випробовування, інше випробовування нашої свободи. Ми можемо все робити, але ми маємо розум Христів. Ми не можемо це робити, тому що Христос прийшов, Він осудив це, Він переміг світ. Князь цього світу засуджений. Яка нерозумність служити йому. Ніяка приємність не може це оправдати. Ніхто хай не шукає для себе користі. Лише для другого це є таке учіння, бо Христос помер за нас, коли ми грішні були. І нова заповідь любові – люби ближнього, як я тебе полюбив. Їжте все, що на торговиці продається, нічого не розпитуйте, не розпитуючися заради сумління. Господня бо земля та її повнота. Як хтось із невіруючих вас запросить, і ви згодилися піти, їжте все, що покладуть перед вами, нічого не розпитуючися, заради сумління. Але якщо хтось вам скаже, це було жертоване ідолом, не їжте за того, хто попередив вас із сумління. Чому? Тому що це спокуса. До Ісуса скільки раз фарисеї і садукеї приступали, питали, кому жертву давати, питали, чи можна суботу зціляти, питали, чи можна їсти речі різні. Але Ісус завжди їм давав Божу і мудру відповідь. Сумління ж, кажу, не свого, а іншого. Тому що немає ідолів, в принципі. Але якщо хтось буде цим мотивувати, щоб вбити віру слабших, то не їжте ради нього. Чому б моя свобода мала би судитись, мала б судитись іншого сумління? Як я щось споживаю з подякою, чому б мене ганити за те, що я те, за що я дякую? Чи ви, отже, їсте, чи п'єте, чи що-небудь робите, усе робіть на славу Божу. Не будьте причиною спокуси ні для юдеїв, ні для поган, ні для Божої церкви. Отак і я сам намагаюся догодити всім у всьому, не шукаючи для себе користи, лише для багатьох, щоб спаслися. Спаслися вірою в Христа. Пам'ятайте, що саме перше видіння апостола Павла, 9 глава Діянь апостольських, Ісус сказав, чому ти мене гониш? Хто ти є? Я Ісус, ти ж помер. Ні, було написано, я мав померти за вас і воскреснути. Що мені робити? Питає Саул. І він зрозумів, що ближній це є Христос, трудитись для ближнього у благодаті це використовувати дари Господа нашого Ісуса Христа, Бога Отця і Духа Святого, використовувати їх для ближнього, використовуючи для ближнього, ми це робимо для Христа і Його Церкви, для вічного життя, для повернення у небо. Амінь. Слава Ісусу!